деколи то так є, що та якби Бог мені шептав, то інак не можу об'яснити. Як прийду і чув, так ідуть мислі, як рифми самі йдуть. І тоді лише напишу, і то моментально такий частих напише, що я їх не можу хвалити, бо я їх не можу учинити. Або вже подам на інтернет, і люди оцінюють, ось файно. Ми люди русини, оцінюємо русинських поетів. Нам не треба тепер робити якийсь конкурс, бо іноді можемо, наприклад, робити конкурс, який чоловік жені казав файніше, я тебе люблю. Та всі файно казали. Кожен вірш русинський має свою красу, своє достоїнство, свою, я би повів, таку унікальність. Господь підказує, ангел поетизма теж приходить на поміч. Но найбільше деколи дух чоловіка наповнений такого творчества, як будто би якийсь вулкан продуберанці на сонцю вирвали, і тоді нараз треба писати. Як звучить ото у стихотворній формі? За осінь. Задощиво і хмуро довкола, листочка на землю падуть, зорянки калабутні путями, розосіченят течуть. Ферби з ранокся не стерли, но злато, щоб старо беріз, далеко десь зелень смереки, но я би й дню не поріс. Кажу, то шеби ще будуть, кобили шуть мело тепло, но може морозча зажене, де піде, обстанеться скоро. Обстанеться скоро по болоту, прийде студінь, йой заціпить. Тоді в нас буде стрижанина, нагулять нам фест апетит. Сонце вклалося спати, лиш дощик потихо сопить. Як добре тому перешкора, тко хуже сидить присидить. Удивительна сила поетичного слова. Сонце уклалося спати. Оригінальний вираз. Так ся намучив цілий день. Насвітиться, а потім іде та укладається спати. А дощик потихо сипить, бо ми все любили тихий дощик, бо після тихого дощика і гриби були, і красно земляся напоїла, бо кить великий дощ призоляв, вода втікла, а тихий дощик шипить. Но май тому добре, ко в свою хижі сидить. Ми усе кажемо, що русини пішли в Чехію, тепер накупували там квартир, і многі кажуть, ви русини, наш там ті хижі в Чехії. І вдруг прийшов цей ковід, коли вдарив по Європі, почали швидко сипати. Маса русинів повіли, що би це не стало в Європі, це би не було роботи. Ми маємо куди йти. У нас вдома на Подкарпаттю ми маємо хижі. Кожен має хижу, кусок землі. Аж би трудно було, ми йдемо дому усі, і в свою хижі, теплю хижі, можеш пережити самі тяжкі часи. Благодарю Господа, Михайле, що та фраза «сонце уклалося спати», та й вкладаються спати всі вечором. Бо у русинів колись було так, що була хижа, та у тій главній хижі з одного боку постіль, другого постіль, а коло тих постелів малі постелі, що спали в одній хижі дідо з бабою, невіста із зятем, син із невістою, і за 5-7 дітей, і то швидко єдно красненько спало у одній хижі. От то була краса. Що нам іще предложите із поетичного далі? Це я вже зараз розкажу і продовжу, так теж мало предісторія так повісти. Тут за осінь, якщо я так подав, датко не замічать, коли зима, осінь, не важно. Не замічать ту красоту, що є довкола всяк. Я йду до мир, у нас як поле, в тому Ржавській долині поле, а довкола гранки. Та такі, та були фарбу розробляв, золотисті, так файно, красно. Та й коли дощ сипить, коли сонце вже сіда, то все красота, то ми маємо то пристати, пороздирати на то і отримати ото удовольствие. І так старався у тому то подасти так, аби люди то прочитали та все думати, що то серйозно так, то треба десь як буде. Це дощ, це що, попозирати, мало насладитися тими
моментами красними, що дає нам Бог, бо та живе на такій землі, що Богу дякувати. Як в одній пісні співається, у природи не є півлої погоди. Ну, і пентак. Способність поета увидіти і передати стихами, та тепер ко другий тот стих читає, та таке будто би позирав на монітор. Ото все видить. І сонце лягає, і дощик сипить, і хижа тепленька, у котрівся добре русинам сидить. А як то звучить далі в поезії? Дужем красно затямив, як із хащим лист носив. Кой набереме се міхи й підрищання підуріхи. Визав то сме оносили, бо устайне пак стерили. Фурт усе під худобину, так і пестиш дітину. Із рищання лист підходить, знає, тко на нього ходить. Мож букорий нагрібати, но маю міхи набілати. Міхи не прості і кубинські, тягот причих русинські. Переходок у долину й стереси під худобину. Ой, це мало що було, но прийшов, що проплило. Це не красний був нас злик, з чим від нього не родлик. Чудно, як русини відносилися до худобини, як пестиш їх малу дитину. Ми раз співаємо в такій церкві, такий є про Кімен. «Да обийдет не милость твоя». І многі казали, як ото обийдет. І тільки русинський язик передав смисл греческого слова «кіклосі» – «обийдет». Не в смислі «обийдет» – «мімо піде». Наші жони приходять до церкви і кажуть, знаєте, малом запоздила на утренню, бо доки обійшла худобу, обійшла дітей, та ясно річ не про просто обійшла, а послужила, а ще як у вас звучить, фурт усе під худобину, так і пестиш дитину. Да, русини розуміли, що домашня худоба – це була гарантія, що не буде голода, що діти будуть мати свіжоє. І я пам'ятаю по собі, ми маленькі діти, русини, майже всі, коли ми були хворі, мамки нам що давали? Свіжоє молоко прямо від корови. Ще тепло є, воно як лікарство. Дуже добре. І причому у віршові звучить, що ми добре любимо спати, бо нам тепленько було. І так і ми хотіли, щоб і в худобину було м'яко, і то лисячко постелити її. Так се формувала наша нація. Десь у наших віршах і в ваших віршах чувствуємо некий код нації, філософський ключ нашої нації. І то, що многим себе казало простенько і незамітно, і кажуть, особливо критикують Духновича. Ну, дуже простенькі вірші має, деколи чуть-чуть не рифмовані. Но потім пізніше увиділи, що поезія русинська, вона писана русинами для русинов. І ми лише можемо оцінити її, а не люди, не русини. І так, як Бог дасть, щоб і в будущому ми так сокотили, як то було в древності. Ну, правда, тепер давно у русинов бідний чоловік, бідний русин, що мав? 2 корови, перебачте, 2 свинки, а з 30-40 курей, деколи мали кози, деколи в горах любили вівці, по 30-50 овець мали. Були ми в садику, а була п'ятниця. І поклали, зварили дітям сосиски. А коли виділи, мене казали, отче, може, ви не благословите сосиски їсти, низька п'ятниця. А я благословив. І кажуть мені, чому? Знаєте, діти, навірно, тут в сосисках ні м'яса, ні молока. Там щось друге. Шутка, а в ній нам'як. Дорогий наш брате Михайле, ми желаємо вам добрих, будущих, красних стихів писати. Пробуйте писати і деякі маленькі краткі оповідання. Особливо чулося від бабки. Я чувствую, що ті слова, старі переходи, особливо у русинов є дуже сослагательне наклонення добре. Аж би, та туди би ми робили, кить би так, та так. Недавно ми мали один случай у Свалявщині, звідали, як би написати граматику русинського язика, з чого її писати. Ну, ясно, повіли, що в першу чергу з русинських
стихов. Бо там є набор чудесних слов, словоформ. Но потім один чоловік повів, знаєте що, пойте зо мною. Сіли ми, то було в Стройні, бавилися діти в Піскові. 20 дітей, може, було там. А він взяв магнітофон та поклав так коло дітей і позаписував, що діти говорили. І коли нам прокрутив, так каже, позирайте. Навіть з того, що діти владіють русинським материнським язиком, уже можеш писати граматику. І один хлопчик навіть спользував плюскамперфект. Каже, а кить би він ото знав, я б був то нігде не робив, оболення пак мамка зато била. Ціла грамотна три прошедші времена красно виставлені.